Вітаю глядачів каналу ЮАСУМ в ефірі «Пряма мова». Сьогодні говоримо про неформальну освіту дорослих. За міжнародною ініціативою, другу декаду вересня вважають тижнем освіти дорослих. Наскільки популярна та доступна така освіта на Сумщині? Та наскільки люди психологічно готові оновлювати базу своїх знань протягом життя та долучатися до створення громадських проєктів, з'ясовуємо сьогодні. І першим до мене приєднався Юрій Петрушенко, керівник Центру освіти дорослих. Тож, перше до вас запитання. Вітаю вас. Освіта дорослих. Що ми розуміємо під цим питанням і які напрямки існують? Ну, я хотів подякувати за цю передачу, тому що дуже важливо актуалізувати зараз в суспільстві інше відношення до освіти. І 5 вересня цього року Верховна Рада прийняла вже в другому читанні новий закон України про освіту. Наразі він ще не підписаний президентом, не опублікований, але ми чекаємо, і мені здається, скоро це буде зроблено. В цьому одна із новин цього закону – це вводиться поняття освіта дорослих. Я от навіть спеціально виписав цю статтю 18, яка говорить, що освіта дорослих є складовою освіти впродовж життя, спрямована на реалізацію права кожної повнолітньої особи на безперервне навчання з урахуванням її особистісних потреб, пріоритетів суспільного розвитку та потреб економіки. Чому виникла така необхідність наразі в Україні актуалізувати поняття освіти дорослих? Тому що до сих пір більшість населення, особливо дорослого, живе в концепції, яка була характерна для 20 століття, коли ми вчимося до якогось періоду життя, наприклад, закінчуємо виш, там 21-22 роки, а надалі вже хто на що вчився. Далі ми працюємо, хто вже на що вивчився. Тобто, здалося, що там вчитися в 30 чи в 40 років – це щось таке, а ти що, раніше не навчився? Тобто, це було непопулярно, немодно і так далі. Тоді, як в всьому світі, вже в кінці 20-го століття і вже особливо в 21-му столітті всі країни Європи, Сполучені Штати, вони прийняли в себе цю концепцію навчання впродовж життя. І система освіти вже розгортається відповідно до цієї концепції. Що це говорить? Що не тільки там в школі, не тільки в вищому навчальному закладі, але й далі, протягом всього життя, має забезпечуватись право людини на підвищення своїх знань, компетентностей і так далі. Тому сьогодні дуже важливо, щоб і держава з свого боку, і ті освітні заклади, які надають ці освітні послуги, але і з іншого боку і населення, змінили своє відношення. Змінилася актуалізація, що навчатися – це необхідна компонента нашого життя протягом всього цього життя. Скажіть, Лілія Гриневич, міністр освіти і науки України, наголошує на тому, що необхідно створювати взагалі окремий закон про освіту. Так от, що він нам дає, що він нам, можливо, може дати? Тобто... Маєте на увазі про освіту дорослих? Так, про освіту дорослих, так. Якраз вчора я був присутній на круглому столі, який був в Міністерстві освіти і науки під головуванням міністра, був перший заступник міністра, начальник департаменту вищої освіти, який був присвячений якраз майбутньому створенню окремого закону про освіту дорослих. Навіщо потрібен цей закон? В тому числі для того, щоб визначити шляхи фінансування різних можливостей освіти дорослих. Бо на сьогодні дуже важко з місцевих бюджетів виділяти кошти на якісь курси, підвищення кваліфікації, на додаткову освіту, тому що немає відповідних підстав. Сьогодні у нас іде реформа децентралізації, і навіть сільські місцевості, ці об'єднані територіальні громади мають досить великі місцеві бюджети, які вони часто, на жаль, навіть не знають, куди можна потратити. Але вкладання в освіту, як показує світовий досвід, це найбільш правильний шлях місцевого розвитку. Тобто, що освічені люди потім принесуть інвестиції, потім будуть щось робити і будуть розвиватися громади. Тому там питань багато, від концептуальних до практичних. Чому необхідний окремий, ну, вчора говорили про те, що, можливо, це не тільки там законопроект, але й перелік відповідних там процедур, якихось алгоритмів, яким чином в тому чи іншому ситуації. І державні якісь навчальні заклади, і приватні навчальні заклади, і якісь громадські організації, як їм провадити освіту для дорослих, шукати додаткові кошти, щоб це відповідало світовим стандартам, було ефективно.
Скажіть, ваша думка, з якою метою люди взагалі приходять до того, що треба далі навчатися? Йдуть, так скажемо, на якісь курси, тренінги. От у минулому році ви вже у нас були у студії і говорили про те, що ви почали такі ніби досліджувати це питання і в себе, сказали, що поділитися результатами цього дослідження. З якою метою люди у дорослому віці йдуть далі навчатися? Дивіться, я зараз звожу ближній до нас європейський досвід. Тобто в більшості країн Європи державою підтримуються відповідні центри освіти дорослих, які займаються освітою дорослого населення вже після закінчення вишів і так далі. Чому це необхідно? Тому що світ зараз настільки змінюваний, тобто так швидко змінюються професії, є міграція, старіння населення, тобто люди живуть вже довше, що протягом життя людям доводиться декілька разів змінювати свої професії, підвищувати кваліфікації в рамках однієї професії. Де вони це можуть робити? Відповідно, є попит на освітні послуги, які треба організувати. Чим швидше він буде задоволений, тим чим більш освічені будуть люди, тим більш ефективною буде економіка. Наприклад, в Німеччині народні університети фінансуються в тому числі з Міністерства економічного розвитку, тому що вважається, що це економічно доцільно і ефективно. З чим займаються центри освіти дорослих? Вони, з одного боку, аналізують потреби освітнього населення, з іншого боку, є досить багато навіть місцевих громадах людей, які могли б навчити. Тобто вони виступають таким посередником між тими, хто може навчити, і тим, хто хоче вчитися. Тому що якщо цього посередника немає, то відповідно це якось воно відбувається. Ці курси, щось відбувається, щось ні, але це можна зробити більш ефективно, якщо все це організоване. І якщо подивитись на результати нашого дослідження, проведеного минулого року, стосовно освітніх потреб сумчан, то те, що я сказав, що освітні потреби багато в чому вони не актуалізовані. Тобто люди десь розуміють, що треба вчитися, але в суспільстві, що це ж так легко піти, підвищити свою кваліфікацію, отримати іншу роботу чи отримати підвищення там по кар'єрній драбині і так далі. З іншого боку, люди шукають здебільшого якраз якісь курси, які стосуються їх професійної діяльності, тому що люди не задоволені часто зарплатою і шукають можливості якби підвищити кваліфікацію, щоб більше заробляти. Але є і випадки, коли люди шукають щось, як я назвав би, освіта для життя. Тобто це можуть бути, як у нас там якісь театральні студії, можуть бути там студії ораторського мистецтва, можуть бути фотостудії. Коли вони хочуть чомусь повчитися, щоб, володівши цим, їх життя стало більш повноцінним, більш щасливим, тобто і таких людей у нас теж дуже багато. Ну, що на сьогодні пропонує Центр освіти дорослих? Ми ще навіть не працюємо цей рік, але навіть за цей рік ми запропонували декілька таких освітніх можливостей. Тобто у нас діють курси фінансової грамотності для дорослого населення. Два рази на місяць ми проводимо такі заходи. Уже втретє ми оголосили набір на театральні студії для дорослих. Також у нас, оскільки на цей рік ми оголосили пріоритетом це громадянська освіта дорослих, то постійно відбуваються такі публічні лекції з громадянської освіти. Ми запрошуємо і наших земляків, і не тільки, які можуть розповісти чим людям стосовно того, що це значить бути гарним громадянином. Також у нас зараз діє школа громадянської урбаністики. Тобто ми запрошуємо визнаних в Україні урбаністів для того, щоб вони розповіли, яким чином можна змінювати свою громаду для того, щоб в ній стало жити краще. Ну, це такий неповний перелік того, що ми робимо. Також, до речі, наше дослідження показало досить високу потребу на вивченні іноземних мов. Тобто ми наразі не проводимо окремо, але ми спрямовуємо тих, хто нас звертається, на ті курси іноземних мов, які відбуваються наразі. От ми знаходимося на базі Сумського державного університету чи інші якісь приватні, де можна отримати ці компетентності, до яких люди хочуть. Ми відкриті до співпраці з тренерами. Тобто до нас буває, що приходять тренери, кажуть, от я міг би прочитати такий курс лекцій. Тоді, відповідно, ми вивчаємо попит, чи він є, робимо оголошення. Ну, набирається група, ми запускаємо. Якщо не набирається, то відповідно кажемо, що на жаль, на те, що ви пропонуєте, немає відповідного попиту. Так і працюють центри в Європі. Центр освіти дорослих, освіта у вас оплатна чи безоплатна? Тренінги, лекції, курси? Що тут хочу сказати? У нас є безкоштовні, наприклад, лекції з громадянської освіти, у нас безкоштовні.
Теоретично, то вже театральні студії у нас платні. Тобто фотостудії, які були там, навчання сучасні фотографії, були платні. Школа громадянської урбаністики безкоштовна. Але я хочу сказати таку річ, що це така пастка, безкоштовна освіта, тому що освіта не має бути безкоштовною. Навіть в таких країнах, які могли б це забезпечені, скандинавські країни чи Німеччина, там центри освіти дорослих працюють наступним чином. Третину коштів дає держава, третину місцеві бюджети, але третину мають оплатити учасники. Чому це ще важливо? Тому що якщо пропонується освітня послуга, за яку учасники можуть платити хоч трошки, це говорить, що вона їм потрібна. Таким чином збільшується ефективність і трати коштів і місцевого бюджету, і державного. Тобто раз люди можуть за це платити, значить це їм потрібно. Тому що якщо курси часто безкоштовні, то не факт, що вони дійсно комусь тут потрібні. Ну, просто люди приходять так на безкоштовні таким чином. Тому моє відношення особисто цього, що будь-яка освіта, особливо для дорослих, має бути доступною, але хоч якийсь внесок має бути від учасника. Тоді і відношення іншого учасника до цієї освіти. Тоді скажіть, наскільки люди, сумчани, зокрема, готові вкладати свої гроші у свій розвиток, у свої навчання? От тенденція останнього року, те, що ви спостерігаєте? Це питання непросте. Чому? Тому що з одного боку є попит на освіту, з іншого боку люди не звикли за неї платити. Тому що вони вважають, що вони звикли до безкоштовної освіти. Тобто піти ввечері там потратити 100 гривень, чи 50, чи там десь посидити каву випити там, чи щось інше. Це просто. А заплатити за заняття 50-100 гривень це важко. Не вистачає мотивації, можливо? З іншого боку, є люди, які здатні платити і більше. І 1000 гривень, і 1500, ну, курс англійської мови, з якою коштують, наприклад, там більше 1000 гривень на місяці. Люди ходять, коли вони реально розуміють, що ці кошти будуть окупляться потім. Або люди хочуть відповідні умови, тобто невелику групу, відповідне відношення. І за це теж готові платити. Тобто є різні сектори. Тобто є і до нас, наприклад, на ті ж театральні студії, наприклад, приходять люди досить успішні, які можуть там платити і більше. Просто, але вони вимагають відповідних умов для цих занять. Тому я думаю, що поступово відношення до освіти дорослим буде змінюватись. Тобто все більше люди будуть здатні платити, тому що це та річ, яка окупається найшвидше, вкладання власного освіту. Ну, знову ж таки, повернусь до питання, не вистачає людям мотивації все ж таки навчатися ще додатково? Вони не розуміють, як це можна застосувати? Якщо, наприклад, на заході людина чітко розуміє, що, наприклад, закінчивши, наприклад, вищий навчальний заклад, вона збільшить свою зарплату місячно настільки, то якщо вона піде на ці курси, то її зарплата чи там щось інше в житті зміниться настільки. Є чітка кореляція між навчанням і зміною якості життя. То у нас в Україні, на жаль, ці кореляції ще на сьогодні не вибудувалось. Часто ти можеш закінчувати щось одне і не мати відповідної роботи і так далі. Тобто немає такої зв'язки між освітою і ринком праці. Але конкуренція зростає, і рано чи пізно вона буде. Тобто весь світ доводить, що чим вищий рівень освіти, тим більше заробітна плата, тим більше якість життя людини. Ви особисто навчаєтесь додатково? Все ж таки ви запроваджуєте нові якісь тренінги, нові курси, лекції особисто для вас? Я навчаю щодня. Навчаєтесь щодня на ваших же стимулі? В тому числі, ви знаєте, я намагаюся робити якісь заходи, на яких би сам міг навчитися. Тобто якщо, я так думаю, що якщо мені це не цікаво, чому це має бути цікаво іншим? З якими платформами чи просторами, освітніми просторами ви співпрацюєте в Сумах, в Україні? Ви знаєте, в Сумах з'являються нові освітні простори, причому не тільки на базі навчальних закладів, як ми от працюємо з Сумським державним університетом, але й приватні є, наприклад, там Point, чи такі от на базі громадських організацій, от нещодавно там Розумний хаб відкрився, є й інші. І ми це вітаємо. Чому? Тому що, якщо, наприклад, у нас там на лекції з громадянської освіти приходять там 60 чоловік в 300-тисячному місті, то розумієте, треба привчити людей спочатку до того, що вчитися модно, вчитися треба, це зміниться якість вашого життя. І сьогодні, якщо цей попит буде, то його вистачить на всіх. Тому я особисто тільки вітаю, ми і намагаємося співпрацювати з усіми освітніми просторами. Тобто до нас приходять, ми до них ходимо, і це добре. Тобто тут співпраця в даному випадку, вона, на мій погляд, матиме кращі результати, ніж конкуренція.
Я знаю, ви готуєте на завтра захід, має назву Open Space – забезпечення якості в сфері неформальної освіти. Тож, прошу, у вас є можливість для наших глядачів проанонсувати цей захід. Дякую. Дійсно, в нашого центру освіти дорослих є партнери. Це Асоціація німецьких народних університетів. І от вони завтра приїжджають зі своїми експертами в галузі неформальної освіти, ми будемо говорити про те, як оцінити, чи якісний був захід. Тому що в формальній освіті там є певні критерії, акредитації, там, а в неформальній освіті, як це зрозуміти, яким чином? Тому що часто самі тренери вони думають, що все було якісно, а насправді, можливо, ні. І от кому це цікаво, перш за все, мені здається, це було цікаво тим, хто працює в неформальній освіті, проводить тренінги, проводить навчання дорослих. То, будь ласка, завтра з 10 ранку в форматі Open Space в конгрес-центрі СУМДУ буде проходити цей захід. Open відкритий space. Захід. Він відкритий, так, будь ласка, приходьте, ми будемо чекати. Дякую, дякую за ваш коментар, за вашу розмову. Нагадую глядачам, зі мною був Юрій Петрушенко, керівник Центру дорослих, освіти дорослих у Сумах. Говорили з ним про тенденції освіти дорослих на Сумщині і що змінилося за рік існування такого центру. А далі будемо говорити, які ж можливості ще можна знайти у Сумах, аби продовжувати навчатися протягом життя, об'єднуватися за інтересами, знаходити нові шляхи реалізації себе як особистості, а також реалізовувати корисні суспільні проекти. І до мене в студію приєдналася Тетяна Лучкіна, координатор центру «Вікно в Америку», також завідувач відділом документів іноземними мовами Сумської обласної універсальної наукової бібліотеки. Вітаю вас у студії. Тож, перше питання, які навчальні курси та тренінги проходять на базі Сумської обласної універсальної наукової бібліотеки на сьогодні і за чиєю ініціативи це все відбувається? Ми ще в 87-му році були першими в місті, які організували курси іноземних мов. І, по всій вероятності, ця традиція продовжується на протягом всіх цих довгих років. Наверное, в 2003 году при нашем отделе появился центр «Окно в Америку». И мы стали очень тесно работать с волонтерами Корпуса мира. Это американцы, которые приезжают на 2 года в Украину и попадают в наш город после тренинга в Чернигове. Ну, буквально 2-3 месяца проводят они время в Чернигове, знакомятся с традициями, с языком. И благодаря их помощи, да, мы проводим такие клубы разговорного английского языка. Это не курсы. Многие спрашивают, вот курсы, научите нас говорить. Да, наши клубы помогают развивать именно понимание языка. И человек очень, ну, надеюсь, хорошо говорит, начнет хорошо говорить на английском языке. И мы сейчас на данном этапе проводим английский для начинающих, английский среднего уровня, английский для тех, кто хорошо знает язык. Мы пришли к выводу, что интересно работать и с какой-то конкретной аудиторией. Поэтому сейчас организовали английский для полицейских. Очень приятно, что для национальной полиции города. Очень приятно, что ребята, ну, можно сказать, с энтузиазмом изучают английский язык. У нас есть клуб английского для, скажем так, людей, кому за 55. И приятно, что эти люди, они уже воспринимают этот клуб не только, наверное, как хобби-класс. Поэтому они учат стихи на английском языке, поют песни на английском языке, удивляют нас своими познаниями. Скажіть, наскільки мені відомо, такі, ну, скажімо, такі клуби, якщо так можна сказати, є участь у них є безкоштовною. Це принципова позиція. Ну, я вообще считаю, что вот библиотека должна быть доступна для всех. Да? Ты являешься читателем библиотеки, и тогда все мероприятия, которые организует библиотека, все должно быть бесплатно. Коли ви почали цим займатися, ну, ми вже поговорили, і як ви зрозуміли, що на базі бібліотеки організація такого навчання взагалі була б доцільна? Ну, тому що ми звикли приймати все ж таки бібліотеку як, скажем так, архив для книг, можно так сказать. Ну, очень обидно, когда воспринимают библиотеку именно так, потому что она меняется. И она меняется буквально каждый год. Может быть, вы не видите эти изменения, а я их вижу, ощущаю, чувствую. И я вам сказала, что мы с 87-го года организуем такие курсы. А сейчас мы просто ищем новые формы,
те, которые будут интересны именно тем людям, которые живут в нашем городе. И поэтому мы работаем, допустим, сейчас с Центром европейских инициатив. Они приглашают волонтеров из различных стран. И поэтому помимо английского языка у нас проходят также клубы испанского, французского, итальянского, польского. Приезжает волонтер, который знает португальский язык, но этот язык не популярен в городе. Тогда мы предлагаем ему вести, допустим, или английский, или испанский, если он хорошо знает. Недавно мы пришли к выводу, что все-таки для наших читателей очень важно общаться и именно развивать разговорный язык. Поэтому у нас новая форма, называется она шутка английская, speed dating, speed English, когда приходят ребята, мы готовим презентацию, и на протяжении 2 минут люди общаются по какому-то конкретному вопросу. Потом мы меняем пару, меняем вопрос, и идет уже общение с другим человеком на другую тему. И получается, что в течение часа люди постоянно говорят на английском языке. Я знаю примеры, когда приходили ребята, которые боялись говорить, которые не могли говорить, и после вот такой практики они заговорили, и результат меня порадовал. Скажіть, яку спостерігаєте тенденцію? Все ж таки збільшується таких сумчан, які готові навчатися, готові знаходити час для цього, готові приходити. Ну, тим більше це, ну, скоріше всього, проходить вже після робочого часу, ввечері. Яку тенденцію спостерігаєте останніх років? Людей становиться от з прошлого року все більше, більше, більше і значительно більше. Ми навіть не встигаємо і не можемо їх всіх розмістити у нас в бібліотеці. Тоді скажіть, ви вже сказали, що є у вас окремі групи, котрим за 55, але ну, ви якось розмежовуєте ці вікові групи? Є у вас окремі групи для, за віком, скажімо так? Чи це все ж таки за рівнем знань більше? Ні, все-таки це уровень знання учитывається, просто так сложилось. У нас була дуже велика група і возникла ідея її розділити, тому що коли дуже багато людей займаються, то ефективність не дуже хороша. И они пожелали вместе дальше продолжать изучать язык. И так получилась, так сказать, группа «Кому за». Я зрозуміла, але все ж давайте так, скажімо, наголосимо на тому, а от яких людей, скажімо, якого віку більше, коли це приходить от розуміння того, що треба чогось нового навчитися, чи треба якось вдосконалити свої знання, ну, зокрема, мову іноземну? Ну, у нас всегда было много школьников, студентов, и тенденция такая, что появляются люди более старшего возраста. Вони приходять для того, щоб якось підвищити кваліфікацію на роботі, чи це суто як хобі? Ну, если честно, я не спрашиваю, да, какая причина. Но знаю, что вот некоторые уехали работать в Германию. У нас были очень хорошие курсы, хороший преподаватель. И потом уже я узнала, что это были медики, и они уехали. Ну, надеюсь, что, допустим, у нас есть девушка, которая поступила в Америку. Она специально приходила, занималась, общалась, ходила на все наши мероприятия, лекции, и сейчас вот с этого года получила грант и 4 года будет обучаться в Америке. Есть парень, который подтянул английский и поехал в Китай преподавать английский в детском садике. Поэтому очень много случаев, и они очень разные. А ви особисто що можете сказати про підтримку, скажімо, держави у напрямку освіти дорослих? Є вона чи ні? І якщо ні, ну як ви відчуваєте, якщо ви не відчуваєте підтримку держави, то як, на вашу думку, вона повинна була б відбуватися? Ну, скажімо так, мабуть, мені повезло, так как я работаю в центре Вік Нова Америку, и каждый год мы получаем гранты посольства США. Поэтому наш отдел живет совершенно в других условиях по сравнению с другими отделами. В других отделах ситуация не очень хорошая, значит, поддержки государства фактически там нет. У нас же мы сами продумываем, какие программы могут быть интересны нашим читателям, и под эту программу мы объясняем, вот, что нам необходимо. Поэтому у нас, допустим, как бы две тенденции. Это иностранные языки, два направления работы, и плюс новые технологии. Поэтому у нас есть электронные книги, планшетные компьютеры, у нас интерактивная доска. Сейчас мы купили 3D-принтер, 3D-сканер, 3D-ручки, проводим мастер-классы. Вот сегодня распаковали новые
обучающие конструкторы, и я даже хотела взять с собой робота, чтобы показать вам, как он движется. Он пока запрограммирован очень, так сказать, элементарные вещи делать, но он уже здоровается, он перемещается, но мы будем его программировать так, как нам захочется, и я думаю, что все то, что мы сейчас приобрели, это будет интересно тем, которые хотят изучать основы электроники, робототехники, программирования. Поэтому, скажем так, наш отдел, я считаю, он уникальный благодаря вот таким вот изумительнішим ресурсам. Як анонсуєте свої події, свої курси, свої клуби, так скажемо, як анонсуєте, де це можна знайти, дізнатися інформацію? Ну, у нас є своя страничка на Фейсбуці, і вона доволі популярна. Ми відкрили її очень-очень давно. У нас вже, так сказати, є друзі, які часто посещають цю страничку. Ну, і всі суми в соціальній сеті розміщаємо інформацію, в бібліотекі стенди інформації. Ми навіть купили таку LED-доску, вона називається, і світящимися маркерами привлекаємо тих ребят, які ще не знають, що у нас є такі курси. А які плани на майбутнє? Що плануєте реалізовувати далі? Ну, я так розумію, робототехніка, електроніка – це ваш майбутній напрямок. Ну, в принципі, ми іщемо різні, от зараз, мабуть, ми іщемо різні групи людей, которым мы хотим предложить пройти курс у нас в библиотеке. Мы проводили флешмобы и раздавали такие плакаты с основными фразами, которые понадобятся таксистам, людям, которые работают в сфере обслуживания, полицейским. И вот поэтому у нас возникла мысль, когда мы пообщались с этой категорией, что вот английский нужен для полицейских. А теперь мы задумались, вот может быть английский нужен для тех, кто работает в ресторанах, в туризме, в сфере обслуживания. И, скорее всего, в следующем году будет вот этот вариант. И, допустим, еще что я хотела сказать. В этом году мы рекламировали дистанционный курс. Наверное, вы слышали о МООК. Это массовые открытые онлайн-курсы. И есть несколько платформ. Вот, допустим, Coursera.org. И можно зарегистрироваться, бесплатно пройти эти курсы, но это курсы американских вузов, поэтому все обучение идет на английском языке, и получить даже сертификат. Но за сертификат нужно заплатить. Но если есть желание получить этот сертификат, мы можем подсказать, как попросить о финансовой поддержке и получить такой сертификат бесплатно. Сейчас уже появилась и украинская платформа Prometheus.org.ua, где украинские вузы предлагают дистанционное обучение. Поэтому тут, в принципе, сейчас, наверное, главное желание. Есть желание, ты можешь получить очень хорошее образование, хорошего вуза. Дякую. Дякую, що прийшли до нас у студію. Дякую за ваш коментар. Зі мною була Тетяна Лучкіна, завідувач відділом документів іноземними мовами Сумської обласної універсальної наукової бібліотеки, координатор центру «Вікно в Америку». Говорили про нові можливості у сфері освіти дорослих і як вони реалізовані безпосередньо на базі бібліотеки. Далі говоримо про громадський простір «Розумний хаб», що нещодавно відкрився у Сумах, і мій наступний гість Олександр Такол, співорганізатор «Розумного хабу». Доброго дня, я вас вітаю у студії. Привіт. Тож, хто ініціатор та для чого, власне, створювали хаб «Розумний»? Два різних питання. Ну, ініціювали кілька громадських організацій, група така, я не люблю це слово «громадських активістів», але тим не менш. Бо відчули потребу того, що немає такого відкритого простору для саме наших цілей, да, фахового, де можна було б сконцентрувати ті продукти, послуги, які ми можемо в громаді дати. Це три організації: громадський фонд «Суми», центр соціального партнерства і місто «Розумних». З кого брали приклад? Звідки черпали натхнення? Ми в цьому сенсі не є флагманами міста Суми, бо багато міст в Україні вже мають по кілька подібних хабів. І це відкриті простори для того, щоб мешканці громади могли розвиватися, отримувати якісь нові компетенції і концентрувати там цікаві ідеї. Скажіть, кого чекаєте, хто буде використовувати, для кого був створений
розумний хаб? Наша цільова група, у нас дві основні цільові групи. Це демобілізовані бійці АТО, бо ми всі знаємо, що таке, не всі знаємо, але ми, в принципі, багато над цим просто говоримо. Це посттравматичний синдром, який проявляється через деякий час після того, як людина брала участь в бойових діях. Тому для нас це пріоритетом буде ще довго. В нашому місті і в області дуже багато людей брали участь у війні на Сході. І друга аудиторія – це люди, які не байдужі до розвитку міста і своїх територій, де вони проживають. Це якісь громадські активісти, громадські діячі, можливо, журналісти, які займаються розвитком міста або якісь громадські проєкти проваджують. Буде якийсь певний регламент, ну, скажімо так, наскільки можна окупувати цей розумний простір, скажімо так, на який час і, знову ж таки, безкоштовно чи платно? Ну, ясно, що ми будемо управляти цим простором з точки зору таймінгу, там, і певна є табличка вже, і люди собі забувають час, і він безкоштовний для учасників, для тих, хто... для наших клієнтів, скажімо, але він не безкоштовний для нас. Треба сказати, що це наш спільний проєкт з обласною адміністрацією, наш партнер управління комунікації з громадськістю. І приміщення надане саме цим управлінням, але комунальні витрати лежать на нас. Всі витрати по приміщенню, там прибирання, водичка, щоб була, чай, так і все на нас. Ну, ми будемо фандрейзити, я думаю, з цим питанням. Ну, ви хочете сказати, що ви не відмовилися, скажімо так, якщо звичайно, ми будемо. Ну, ми розуміємо, що це якби не така кричуща ситуація, як там дітки, які хворіють на тяжкі хвороби, або інваліди, або ще. Ну, я думаю, що ми будемо звертатися до підприємців, які, можливо, захочуть допомогти. Я думаю, що це дуже важливо для міста, щоб був такий простір, на якому можна розвивати громаду. Хто займається анонсами? Звідки чекати, скажімо, звідки знаходити, що буде відбуватися у розумному просторі, де це буде все анонсуватися? Ну, поки що ми на Фейсбуці і будемо інформувати, в тому числі через телебачення. До нас лояльно ставляться журналісти, я думаю, що допоможуть. І, в принципі, і такі важливі речі будуть в громаду доносити через ЗМІ і через інтернет. Є вже якісь записи, є вже якісь події, лекції? Ну, ми тільки відкрилися, довго робили ремонт, нарешті відкрилися. У нас була одна подія, ще ремонт не був зроблений, це ми проводили хакатон. Але, да, в суботу вже, я, до речі, запрошую, в суботу вже буде перший тренінг, вже як в відкритому хабі, ми будемо говорити про компетенції місцевої влади, розподіл повноважень, бо багато активістів, які хочуть щось змінювати, вони не знають, куди звертатися, вони не можуть відрізнити адміністрацію від ради, обласний рівень від місцевого і від державного, неможливо їм зорієнтуватися, тому дуже часто вони стріляють з гармати по горобцях, і воно нічого не дає. Хочемо навчити активістів трохи фахово робити свої проєкти і робити на результат. А одного такого простору для Сум достатньо? Чи можна підкоплювати ідею і далі втілювати? Ну, звичайно, ні. Таких просторів у великих містах, та й не таких великих, по кілька. Вони є громадські, некомерційні, вони є комерційні. Що теж, ну, в Сумах теж є комерційні простори, тобто можна скористатися такою можливістю. Але це не тільки фізичний простір, це простір ідей. Це ми хочемо зробити, знаєте, намолене місце, куди люди приходять, знаходять собі партнерів, обговорюють свої ідеї і реалізовують свої проєкти. Тобто можна наняти зал за певну суму на годину там і попрацювати, але це не наш формат. Ми хочемо наповнити. І у нас є певний вже план заходів на найближчі місяці. Ми хочемо наповнити форматом, де будуть збиратися люди і формуватися певна спільнота, таке середовище громадської активності. Але не просто громадської активності, коли ми кричимо, вимагаємо не від того, від кого це залежить рішення, а це саме громадські проєкти на компетентній фаховій основі.
Говоримо сьогодні про освіту дорослих. Так от, в розрізі цього питання, скажімо так, відійдемо від розумного хабу. Запитаю вас, які враження, як освіта дорослих, як це явище розвивається у нас на Сумщині? От ваші особисті відчуття. Пішла тенденція вгору, скажімо так, чи це ілюзія якась? Ну, це дуже, дуже складна для мене тема, що таке, чи може освіта для дорослих взагалі існувати, як дорослі сприймають освіту. Два моменти, які я відрізняю від освіти там, формальної. Перше – це відсутність примусу. Тобто люди приходять, чомусь вони приходять на освітні ці заходи. Чому, не знаю. Ну, але я бачу багато заходів, де різні за тематикою, люди приходять майже ті самі. І я сприймаю це все-таки як форму проведення дозвілля для багатьох людей. Коли от переді мною, да, говорили про англійську мову, тут все чітко зрозуміло, мотивація дуже пряма. Для чогось конкретного люди вивчають мову. А коли люди ходять на всі заходи, лекції в мистецькі або там урбаністичні, або по там якісь громадські активності, то ну видається, що це просто людина, яка це спосіб проведення дозвілля. Тому я думаю, що треба. Ну, ми працюємо більше зараз над формою, ніж над вмістом заходів. Чому? Ну, от open space, да? Open space – це формат, який передбачає, що велика кількість людей займаються спільним пошуком рішень. І це формат відпрацьований не нами, ми просто його беремо. Тренінги, окей, зараз дуже модно, всі заходи називаються тренінг. Абсолютно не так. Тобто в більшість заходів, які називаються тренінгами, не є тренінгами по суті як своєї. Такими, да. Це можуть бути семінари, навіть інтерактивні, це воркшопи можуть лекції бути, це якісь лекції можуть бути. Але вони називаються тренінгами. Ну, і знаєте, зараз дуже важко набрати там групу, ти хочеш прочитати, запрошуєш спікера, а люди не приходять. Вони питають, а що так довго? Люди хочуть малих форматів, люди хочуть якийсь мастер-клас, воркшоп, лекція. Тобто люди, знаєте, я б... Тобто ви хочете сказати, що це такий модний тренд більше? Трошки такі, для багатьох так. Ну, типу, я десь там з'являюся, і от я нібито там чомусь навчаюся, а по факту... Це ж вибір людини, да? Да. Я можу в п'ятницю вечором випити пива, а можу піти на публічну лекцію. І звідти я можу в Фейсбуці виставити картинку. І буде зрозуміло, хто я такий. Да? Я такий чувак-інтелігент і так далі. Ну, я думаю, що проблема в тому, що ринок послуг не сформований. З одного боку, немає такої пропозиції системної, а з іншого боку, не формується аудиторії. Це питання часу. Але все одно, як би ми там не були, але питання коротких, цікавих форматів, воно виживуть ті, хто такі формати дають. Я пам'ятаю, ну, інформаційний простір, він просто виштовхує із себе великі простирадла. Ті лонгріди, вони якби не популярні. Популярні, от я в 2005 році був в Америці, і мене просто дивували. Я по журналістській програмі ще працював в журналістці, їздив, і я розгортаю газету американську, там, Chicago Tribune, і немає матеріалу текстового, такі величезні фотографії і кілька речень. Коротка інформація. Так, коротка інформація. Я такий, ну, why? Що це таке? Чому? А за що вам платять? Ну, у нас платять за кількість там знаків, яку ти видаєш там на шпальту. А вони кажуть, що почекайте, ваші газети так само перейдуть на такий формат, бо інформаційний простір, він стискає. У людей дуже багато джерел інформації, вони хочуть швидко отримати з фотографії. Вижимку якихось. Все. Для багатьох заголовку вистачає, а ми затягуємо людей на цілий день, там, або на два дні, або на три. Це вже людина має бути мотивована, людина має хотіти отримати цю навичку. Тому я думаю, що ми будемо освітні, короткі застосовувати формати, хоча й тренінги також.
Ну от, а з іншого боку, якщо людина більш вмотивована піти там не на годину якусь, годинний семінар, а піти там на курси і відвідати його там 2 місяці, мені здається, ну, знову ж таки, така тенденція повинна бути, і вона принесе все-таки більше користі. Обов'язково. Я ж кажу, що проблема в тому, що не сформований ринок таких послуг. Системно ми не подаємо на ринок сформовану цю послугу. Коли клієнт, скажімо так, він зрозуміє, що цей формат він окремий, і він дає більш ґрунтовні штуки. Англійська мова, тут все ясно, але інші компетенції тут вже проблемно. Якщо це профперіорієнтування людини, як демобілізований боєць, він прийшов на гражданку і не зміг знайти себе в тій професії, в якій працював. Окей, ми маємо дати йому можливість профперіорієнтації. І це ґрунтовна штука, тут вже по-іншому треба підходити. А тому я скептично трошки до того формату освіти дорослих ставлюся, бо я бачу, що це сприймається все-таки як спосіб проведення дозвілля. Цікавий, пізнавальний, просвітницький навіть, але все-таки більше дозвілля. Ну, два моменти, да, немає примусу. Насправді, Юра Петришенко сказав, от краще б, щоб вони платили 30%. Та, може, ну, це ясно, що краще, мотивує, там. Але вони і так витрачають, вони час витрачають. Тобто вони не безкоштовно, вони могли б піти кудись в інше місце, провести час. Але вони свій час витрачають на те, щоб, значить, це їм цікаво, значить, попит є. Але на що він є? На отримання нових компетенцій чи спілкування з цікавою людиною? Це вже інша штука. Коли спілкування з цікавою людиною, окей, треба запрошувати, як у нас кажуть, імена, і в тебе буде набитий зал людьми, і вони будуть з цікавістю слухати. А що компетенції, це не обов'язково імена. Бо бувають спеціалісти дуже класні в своїй сфері, але вони не дуже публічні, там відомі. Але компетенції ти від них не отримаєш. Розрекламовані, да. Скажімо. Ну, TEDx, да? Це освітній захід. Ну, лекції TEDx, вони тривають там 18 хвилин. Ну, бо вважається, що можна привернути увагу на такий там короткий час. Як на мене, освітні – ні. Мотивуючи, ну, якби ти прослухаєш 100 лекцій різних, дуже впливових, дуже крутих чуваків там, але якщо ти не встанеш з дивану і не намагаєшся щось робити, то мотивуй тебе, не мотивуй, немає ніякої різниці. Класно говорять, красиво, метафорично, алегорії дуже, дуже цікаві там, і власний бекграунд дуже цікавий, ти дивишся, да, він чогось там досяг, але чи мотивується тебе, ну, таке. Тож підсумуємо, майбутнє за якою освітою, за якою неформальною, в якому ракурсі? Я думаю, що і так має розвиватися. Ми маємо давати людям, з одного боку, те, що вони хочуть, це цікаві заходи і те, що ну, на що вони здатні витрачати, хочуть витрачати час. А з іншого боку, формувати більш серйозний підхід, який нібито зараз попитом не користується. Але тут вже треба якість давати спікерів і контенту, який ми несемо. Дякую, що завітали до нас до студії. Зі мною у студії був Олександр Такул, співорганізатор громадського простору «Розумний хаб», який відкрився нещодавно. Говорили про новостворений простір, готовність людей просувати громадські проекти та здобувати освіту після основного навчання. А до мене приєдналася наступна гостя Вікторія Ратєєва, керівник психологічної служби Сумського державного педагогічного університету, також арт-терапевт. Доброго дня. Як ви для себе розумієте поняття освіти дорослих? Як ви для себе його класифікуєте? Здравствуйте. Звісно ж, я як представитель університету, могу сказать, что, конечно же, образование, то, которое дается нам в образовательной системе, то, что выбирает сам человек, это необходимо и важно. Но сейчас мы видим то разнообразие, то изобилие разных направлений, то же самое, как и неформальное образование, которое тоже имеет место. И сейчас вот то, что происходит в нашей стране, то, что происходит и в нашем городе, это формирование таких вот ответвлений разного, насыщенного, интересного образования именно для взрослых. И здесь
важно говорить, наверное, о выборе человека. Что ему надо, что ему необходимо и зачем? Наскільки людина, будучи дорослою, готова вчитися системно? Ну, як це, приміром, відбувалося в школі, в університеті? Вы знаете, я вот как раз являюсь представителем такого, наверное, сегмента населения. Я учусь все время. То есть вот на свой момент, там, на свои там, 37 лет, с 5 лет, как я пошла в школу, и до сегодняшнего дня я все время получаю образование. То есть для меня это всегда какие-то новые возможности, это какие-то новые знакомства, это всегда какая-то перемена, какие-то новые абсолютно видения чего-то другого. То есть я все время пытаюсь для себя искать там, где я могу быть еще немножечко лучше, там, где я потом могу эти знания внедрять. То есть я являюсь и учителем, и являюсь учеником. То есть это такие две позиции, которые постоянно у меня присутствуют. И мне это дает в первую очередь понимание самого себя. Ну, я, конечно же, говорю все-таки о психологии, о психотерапии, о психологическом направлении. Що змушує людину змінювати професію, змінювати напрямок діяльності? Адже, скажімо так, здобуваючи освіту, чи відвідуючи тренінги, чи записуючись на курси, у дорослому віці ми все ж таки повинні себе змотивувати. І не завжди це мотивація там, для власного розвитку, іноді це все ж таки мотивація для зміни професії, зміни сфери діяльності. Що людину підштовхує до цього питання? Смотрите, звісно ж, мир міняється, ніщо не стоїть на місці. І здесь важным элементом является сейчас в образовательной системе, это все-таки такое направление, как профориентация. В Европе это более в ранних классах приветствуется. Сейчас, я думаю, что у нас тоже это будет внедряться, и вот эта вот новая такая реформа образования, она будет давать возможность и родителям понимать, на что способен их ребенок уже с детства, и детям тоже предоставлять тот выбор, тот спектр, то разнообразие профессий, к чему у него было бы желание. Все-таки для меня, как для психолога, для психотерапевта, желание человека – это самое важное. Когда я хочу, когда я готов, когда я меняюсь, когда у меня еще есть и возможности к этому, ну, по-моему, это прекрасно и замечательно. Поэтому здесь, конечно же, профориентация, конечно же, возможность выбора. И то, что нам может предоставить государственная система как система, то, что нам могут предоставить, возможно, и какие-то частные системы, и возможность вот этого вот неформального нового образования, которое появляется сейчас у нас. То есть здесь могут быть абсолютно разные сегменты. И взрослый человек, он уже может выбирать. И это прекрасная возможность. Это дает человеку реализовываться, это дает человеку не застаиваться на месте. Мы часто очень можем слышать, что вот тебе столько-то лет, значит, сиди на своем месте, и тебе это не нужно. Я немножечко не согласна. Человек, он разнообразен, он может и имеет такие возможности к перемене, к смене нового, к пониманию того, что что-то может быть на каком-то этапе устарело для него, и он хочет получить образование, получить ремесло или профессию, какую-то другую, новую совершенно. То ли это могут быть навыки, то ли это может быть совершенно какая-то другая форма обучения и система обучения, и возможность для семьи, возможность для детей своих, возможность для самого себя в первую очередь. Фінансове питання. Цінність безкоштовних тренінгів і, скажімо так, платних. Як людина психологічно це сприймає? Ну і як вона, чи є взагалі для неї різниця в цьому, ну, окрім того, що вона платить гроші і не платить? А для сприйняття, для серйозного ставлення до цього? Скажу тогда так, что все зависит от каждого человека индивидуально. Если человек так устроен, что ему важно что-то у кого-то получить, скажем так, бесплатно, я думаю, это не только касается обучения, это касается и личных отношений, и всего остального. И где-то у человека есть возможность оплачивать, но, конечно же, это все-таки мы говорим об университетах, там, где есть образование платное, где образование бесплатное. И здесь мы выходим на возможность уровень знаний у человека, когда детки одаренные, когда дети с высоким интеллектом, они могут учиться, и в Европу их заберут сейчас с нашей страны. И у них есть возможность получать это образование бесплатно. Когда человек хочет, но у него
недостаточно, скажем так, ресурсов внутренних, но ему это очень необходимо, то у него появляется возможность оплачивать эти услуги. И, конечно же, здесь тоже все очень индивидуально. Я посещаю как и платные, очень дорогостоящие, это и немецкое образование, когда приезжают профессора, и ты там по-другому все обстоит. Но и принимаю участие, конечно же, когда приезжают волонтерские проекты, еще какие-то интересные мероприятия. Для меня важность, скорее всего, в том, что я могу получить и как я могу это применить. Потом. Не просто это как возможность провести время, например, как это для молодежи очень важно, потому что все-таки мы смотрим здесь о разном образовании. Здесь может быть как возможность коммуникативных навыков, например, когда мы просто приезжаем на какие-то тренинги, выстраиваем отношения, знакомимся с людьми, и знания как знания нам становятся менее важны. Или когда я четко понимаю, что я приезжаю все-таки получить какие-то знания, чтобы потом их применять со своими студентами, в своем университете, где-то в городе, проводя какие-то наши волонтерские, образовательные проекты. То есть здесь каждый человек, будучи уже, наверное, взрослым и понимая, чего он хочет, всегда задаст себе вопрос, а зачем мне это надо? То ли это ради проведения времени и ради какой-то другой цели, то ли это все-таки он более как-то фундаментально к этому подходит. И всегда вот все зависит от меня самого и от власне, моих каких-то... Власне, якоїсь змотивованості. Да. Яку тенденцію ви спостерігаєте от наприкінець програми? Чи актуальна зараз освіта дорослих? І чи готові люди витрачати на це час? За якою метою вони долучаються до формальних або неформальних освітніх процессов. Вы знаете, всегда тяжело жить в эпоху перемен. Мы это можем слышать везде. И чем больше появляется каких-то кризисов, а кризис – это всегда шанс, это всегда начало чего-то нового. И возможность, где-то мы видим какое-то разрушение, но где-то мы видим и новые абсолютно возможности для людей. Для взрослых, для подростков, для студентов, для детей, для людей моего возраста, для людей более старшего возраста. Это, мне кажется, задел на то, что мы формируем абсолютно какое-то новое, культурное, образованное пространство, которое в будущем будет достойным страны, в которой мы живем. Ну, тобто криза є таким підштовхуючим таким фактором, як да, криза. Да, конечно, конечно. Это всегда рост, это всегда возможности, это всегда перемены. И перемены всегда могут быть разными, знаете, как притча про стакан. Он у вас наполовину пустой или наполовину полный. Я вас зрозуміла. Дякую. Дякую за те, що завітали до нас у студії. Це була програма «Пряма мова». Сьогодні говорили про сумські тенденції освіти дорослих. Залишайтеся на каналі ЮАСУМИ. До побачення.